Ще у жовтні 2018 року розпочалися ремонтні роботи по облаштуванні території скверу, що по вулиці Духновича у місті Мукачеві. До 30 червня 2019 року парк мали відреконструювати. Як бачимо, картина плачевна. Ремонтні роботи так і не відновили, парк пустує, засмічений і занедбаний. Реконструкція скверу поблизу готелю «Інтурист» по вулиці Олександра Духновича вже неодноразово привертала увагу наших журналістів, а точніше – відсутність реконструкції. Здача об'єкта в експлуатацію була запланована на 30 червня 2019 року. Востаннє відеозйомку на об'єкті кореспонденти М-студіо проводили 21 червня. Чи щось змінилось з того часу? Нічого. Жодних змін по реконструкції не відбулося. Парк хіба що засипало пожовклим листям і збільшилися купи сміття. Перші зйомки цього об'єкту були проведені десь в середині квітня, на початку травня. І, в принципі, була надія, що цей об'єкт буде закінчений в строки, які визначено договором між виконавцем і заказчиком міськвиконком. На жаль, цього ще не стало. Можу зауважити, що строк виконання цього об'єкту, об'єкт мав бути закінчений в кінці червня, на початку липня місяця. На жаль, цього не сталося. Фінансовий аналітик Іван Білащенець, провівши незалежне оцінювання з вузькопрофільними спеціалістами, переконаний, що та робота, що зроблена станом на сьогоднішній день, коштує значно дешевше, та й сума, представлена громадськості, завищена вдвічі. По даним керівництва виконавця, на об'єкт використано біля 4 мільйонів. По даним експертів, об'єкт вартує на сьогоднішній день біля 1 700 000 – 1 800 000. От у нас різничка складає понад 2 мільйона. Цілком ймовірно, що передбачених 5 з гаком мільйонів може ще й не вистачити. На думку фінансового експерта, відтягують ремонтні роботи навмисно, чекають початок нового року, де будуть закладені ще додаткові суми на реконструкцію даного об'єкту. Заказчики, які організовували і організовували виконання робіт щодо облаштування цього об'єкту, уже зарані заклали суму, яка повинна була комусь піти в кишеню. Чому? Тому що якщо б не була зацікавлена наша влада у якихось відкатах, я можу це назвати, то цей об'єкт, я думаю, давно вже був закінчений. Тому що якщо сам керівник, виконавець, назвав суму 4 мільйона і не використав 2, і не закінчив роботи, це зразу би, якщо би певний контроль був від заказчика, то зразу би ці роботи були продовжені. На жаль, цього ся не стало. Місцеві кажуть, такі дії з боку чинної влади є свідченням безвідповідальності. Це безвідповідальність чиновників. Значить, треба з ними якісь міри приймати. Ну, що, більше нема що казати. Щоб нажимати, як то кажуть, на начальство. Ну, думаю, можна було доробити за 5 мільйонів. Так що, що ж можна сказати? Питання по облаштуванню території скверу є і справді актуальним, і навіть болючим. Адже всі розуміємо, що реконструкція фінансується коштом міського бюджету, а це народні гроші. Гроші платників податків Мукачева, тобто нас з вами. Кожен із нас повинен знати, а як використовує чиновник наші кошти. На жаль, ми бачимо їх ефективність, їх професіоналізм щодо використання бюджетних коштів. Чому влада береться за нові проекти, не завершивши попередні? Чи завершить реконструкцію даного скверу взагалі? Та чому так безвідповідально ставляться чиновники до того, що зобов'язані робити? Адже вони використовують не свої власні, а народні кошти. Нам не зрозуміло.